Це наступна серія про подорожі на велосипеді. Кропивниччина. Сьогодні має бути приблизно 80-90 кілометрів, 11 населених пунктів, з яких 10 сел і одне селище. Відео, як завжди, з акцентом життя українських сел. І з елементами, звісно, активного відпочинку, велосипеду, чаю, якихось думок. Це все на цьому каналі. Які яблука вздовж дороги. Вон яке. Перше село на шляху — село Павлівка. На виїзді із села Павлівка є джерела питної води. Вон трубку вивели туди. Колись тут текла. Певно, вода опустилась. Тепер ще нижче. Під'їжджаю до наступного села. Село Браїлівка. По паралельній дорозі, по Ольовій. Щоб не по основній, по асфальтовому. Тут, думаю, цікавіше буде. І от, до речі, вже... А, тут колись будинок був. Бо я бачу тільки залишки черепиці старої і підвалу. Ого, а будинку нема. Тільки плитка обережно складена. І відразу поруч ще один вже завалений підвал, купа кістків, я так розумію, тваринних, черепа далі. Тут прямо кладовище. Я так, в принципі, зрозумів, для чого це місце використовують жителі цього села. Їдемо далі. Таке ферму зробили. Зарослі. Так, приблизно одна з 5 хат подає ознаки життя, а в основному це, звісно, все закинуте. Все в хащах. Дуже дивно. Дуже класна місцина, такі пагорби. І взагалі в цілому з карти так проглядати, я б не сказав би, що тут якесь важке місцеположення. Але будинки просто
старе село. Так, сюди нам. Ще рік тому тут дуже багато води було. Тепер болото, навіть не болото. І болото висохло. Тут на кінці трохи води є в ставку. Ну і все. Навіть трохи пару качок малих бачу. А так все вже в очереті. Все вже в очереті, тут міст був. Тобто скільки води було колись, що потрібно було міст таки робити. Ну, доля ставка така сама, як і доля цього села Браїлівка. Стоїть недобудована чи просто покинута, незрозуміло. І продовження села Браїлівка. Взагалі-то не мале село, але життя в ньому щось я не бачу. Дуже дивно. Мертва вулиця. В кінці тільки машина вже проглядається. Як з'являється смерч. Просто на ровному місці. І соняшник. І далі все. Соняшник все обриває. Весь ланцюг. Третій населений пункт залишився позаду. Селище Павлиш. Я його трохи по краю зачепив. В наступних відео обов'язково треба детальніше буде засняти. Ну то вже коли буде їхати по селам Кіровоградської області в сторону Дніпропетровської. Треба буде показати. Ну от, трохи піднявся. Ставок тут поруч величенький. І зібране поле кавунів. Скорачую шлях і далі дорога на асфальт на Олександрію. Село Шевченко. Хоча на карті чомусь сказано Шевченка. Село вздовж траси. Дорога Кременчук, Олександрія, Кропивницький. Майже закинуте село. Ось такі будинки залишилися. Ще під очеретом. Села вимирають навіть вздовж умовних трас, сполучення. Тобто просто от такі хащі. Колись тут були подвір'я, будинки. То є вежа зв'язку тут де нема життя. Бо відносно поруч є робота, і міста, є інші населені пункти. Кременчук, Павлиш. Ловиш будь-який рейсовий автобус відразу і їдеш. Привіт! Ти не будеш гавкати? Ти хворієш? Що тебе з очима? Ти зі мною? Що? Мені треба йти. Біжить зі мною. Але вона підозріла все ж таки. Я не розумію. Вона хоче просто зі мною побігати, погратися, бо вона хоче вкусити. Така поведінка. Я трохи подалі тримаюся. Ну, ага, ще не закінчується. Один за одним. Все, кінець, я так розумію, села Шевченко.
Наступне село Олексіївка. І от воно вже почалось. З таких самих хащів два села розділяє в минулому струмок. Це ж розумілий рівень хащів. Далі прямо подвір'я, ворота. Качочок. Все поросло. Це жесть. Фух. Все завалюється. Таке подвір'я. І так, ну майже кожен будинок. Просто я один для прикладу вирішив показати. Вони так всі виглядають. І поруч відразу от 20 метрів вже шум дороги. Так, вона мене взагалі пропустить. Вони такі тут величенькі. Ого. Розміри. Це та сама Олексіївка. Вздовж дороги Кременчук-Кропивницький. Класика. Розбита піч. Все розтягано, що можна. І це, ну, приблизно 20 кілометрів до Кременчука. Я не розумію, чого все в такому стані. Кожен будинок. І це ось сільська вулиця. Просто зарослі так от вздовж стовби тільки йдуть. І поруч відразу. І там вже завалене. Такий кожен будинок, просто так, якщо кожен знімати, то в мене батарей не вистачить. Я думаю, на цьому треба закінчувати це село Олексіївка і рухатись далі в сторону Олександрії. Скільки часу? Скільки часу пройшло? Що тебе завезли? Поруч і близько немає сіл. Очі такі гарні. Що з тобою робити? Ну, вода є. Трохи котячого корму. Зараз спробую. Їж. Це, на жаль, не дам, бо думаю, що коти будуть попереду. Зараз трохи води долью, щоб таке було воно м'якеньке. Поруч немає сіл. Покормлю і, на жаль, покину тебе. Їж, їж. Все, мабуть. З водою трохи змішаю. Так от.
мій поворот. Село Лікарівка. Звертаємо в село. Олександрійський кінзавод засновано в 1934 році за ініціативи Героя Громадянської війни Будьонного, який відвідав завод в 44-51 роках. Да, кінозавод на карті є. Дорога далі на Кропивницький і далі. Важкий відрізок. Зараз тільки в кінці, як повертати, з'явився нормальний асфальт, до того дуже поганий, без смуги. Під велосипед, постійні фури. Так що, єдине, що в спину вітер, і знайшов 1 гривню. То я казав, що такі дрібниці не ігнорую у минулому відео. Що я, до речі, не пам'ятаю, скільки в минулому відео, там гривню чи 2 я знайшов. Що так потроху десятка збирається і на вологий корм коту. В селі двоповерхові квартири. Ну і одразу на в'їзді цей кінний завод. Ого, їх там багато. Привіт! Їдять кущі. Коники. Привіт. Ну, на вигляд дуже гарні. Видно, що за ними слідкують. Мені нема що вам дати. Дуже охайні всі. Привіт. Я в гості. В дитинстві і боявся. Село Лікарівка. Великий спуск вниз, саме село тут в низині виходить, знаходиться. І от тут, до речі, напроти відразу двоповерхові планувалися, але закинути квартири. І ще, до речі, тут Олександрія вже не так і далеко. Ну так на око, може кілометрів 10 до 10, не більше. Тобто місто поруч. Хоча оці квартирки двоповерхові виглядають не дуже привабливо. Такі як ніби бараки, які напевно дуже старі. Ну ж таки, можливо від заводу, чи може тут не один завод. Але вигляд такі вже замучені трохи. Їдемо далі. Вже в'їзд в наступне село Новоолексіївка. І вже по традиції починається з закинутих хат. Це капець. Все закинуте. Такий добротний будинок був. Теж покинутий гарно. Стіни залишились. До речі,
попередньому селу Лікарівку, ну там, звісно, що життя покращує. Я так розумію, є автобусне сполучення. Звісно, що дуже теж багато покинутих будинків. Умовно там, я думаю, 1 на 3 будинки більш-менш живі. Все інше. Ого, який він старий, боже. Це що, коридор? О. А тут, я так розумію, тупікове село, зараз через поля далі буде видиратися. Вже собака мене зустрічає. Розклався на обід. На перекус, точніше. В полі. Вже відчуваю, що сили потроху закінчуються, позаду десь 50 кілометрів плюс-мінус. І ще на зворотньому шляху виходить 4 села. Покажу. Обід. І сьогодні знову чай. Знову роблю чай. І сьогодні взяв пуер посипний. І це таке зараз більше для концентрації мені знадобиться. Ну і знову та сама суміш, вже останню забрав. Суміш енергії. Основне це чай, звісно. Достатньо швидко кипить, вітер сильний, але вітрозахист допомагає. Смак деревини. Фу, щось важкувато. Зараз знову приходилось лізти через хащі, через балки. Ну, прямої нема, прямого з'єднання через поля. Тільки через те, що там по картам проглядається, якісь тропи, трохи балок та проліз. Коротше, в кожній поїздці хащі приходиться лізти. Село це Новоолексіївка. З хат 25, може десь 5 жилих. Останнє, ну то люди доживають своє там. Зрозуміло, що це пенсіонери, то ще якось. Скільки там, 20-30 років і село буде мертве. Лікарівка перед цим, то вже більш-менш якось. Хоча дуже теж багато покинутих хат. Але і люди. Люди є на подвір'ях, щось роблять. Бо іноді так заїжджаєш в село, дивишся нове село, велике, а людей нема. Куди всі подівалися. Покажу, якими дорогами я подорожую і досліджую Україну. Це такі польові дороги, звідти я через балки проліз і виїхав на польову дорогу, ну де сільхозтехніка всяка їздить. Там спускався і на таку типову дорогу покриття доводиться їздити. Іноді по таким дорогам прокладає Google, іноді приходиться через спутник дивитися і самостійно йти по таким дорогам. Але це класика, це майже всі дороги такі, через які їжджу між селами. Село Занфірівка у мене вже позаду. Маленьке село, там в принципі нічого було показувати, окрім знову ж таки покинутих будинків, хоча не таких і багато було.
Цікаве от буде зараз наступне село, воно вже відразу на під'їзді. Село Бутівське. Відразу видно коричневі дахи. Цікаве воно тим, що більше року тому десь, коли я шукав куди поїхати, села, і зі спутника проглядалось таке, як я зрозумів, типу однакові будинки. Так, цікаво розміщені вулиці і ну так ніби якесь як поселення, здається, бо ще таке місцеположення. А якщо не брати місцеположення, то взагалі таке як який елітний комплекс окремий. І я захотів поїхати тоді, поїхав, дійсно, ну я зараз покажу однакові будинки, але нічого не зрозумів, чому, чого тут. І я під'їхав до однієї жінки, розпитав, так прямо і запитав, чого у них однакові будинки, ще й не типові для нашої місцевості. І от вона мені відповіла, що це переселенці будували в Чистому Полі село для переселенців після Чорнобильської аварії. Отак от. І фактично село виходить поділено на два райони. Один район будували румуни, і будинки дійсно не схожі на цю місцевість, це як мінімум Західна Україна. А другий район будував Радянський Союз, і там вже такі унилі рівні вулиці, сірі такі дома, будинки. А румуни більш такі цікаві вулиці зробили. Коротше, в'їжджаємо в Бутівське, зараз покажу. Це ми в районі, який будували румуни. Коричневі дахи, однакові будиночки. Ну, хто скаже, що я на Кіровоградщині. Ну, Львівська область, можливо, Івано-Франківська, Чернівецька. Це вже останні будинки Румунського району. І зараз повертаю район, який будував Радянський Союз. Ну, тобто звичайні будинки. І я ще бачу по карті, що тут школа є імені Райана Гослінга. Отака школа. Звичайні будинки однакові. До речі, мало покинутих будинків тут. Миронівка. Такий маленький знак. Гарне село. Це вже я вдруге про нього згадую у своїх відео і вдруге проїжджаю. Якось не знаю, охайні подвір'я доглянуті в більшості. Дуже мало покинутих хат. Класна дорога. Можливо, це через підприємство немаленьке, яке тут є. Можливо, добре платять, я не знаю. Але одне задоволення їхати по цьому селу. Через село Миронівку проходить канал. Напевно, це гарне місце, щоб потроху завершувати цей день, це відео. Ось таке воно українське село. Є село як Миронівка, зараз останнє. А є такі села як Олексіївка, де я продирався через хащі. Поки ще живе село.